Отче його спалахати, хай де двері відчиняти. Хочемо його та його сім'ю з Різдвом привітати. Слава Богу, добрі люди, хай добро із вами буде. Добрі маємо новини для дорослого й дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Вифлеєм і радість стала, зірка з неба засіяла. Вифлеєм і Син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли світлій хаті ви усі були багаті. Щоб весела коляда хату радість принесла. Хай уся земля почує, Україна колядує. Нічка та ясна, я зорями світила. Сповнені радістю до хліба побігли, до
З Новим роком вас вітаєм, щастя і радості бажаєм. Зичим вам на Новий рік більше щастя, ніж торік. Хліба й солі на столі, і достатку у житті. Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя. На щастя, на добро, на Новий рік, щоб родило краще, ніж торік. Щоб ще кращий урожай, золотий наш рідний край.